Кількість хворих та госпіталізованих з діагнозом COVID у Чернігові за останній тиждень зросла майже вдвічі. У період з 23 по 29 серпня маємо 71 новий випадок і 42 госпіталізації, половина з яких потребує кисневої підтримки, а четверо підключені до ШВЛ. Тема поширення коронавірусу особливо актуальна в осінньо-зимовий період, який є сприятливим для його розповсюдження. Про це йшла мова на ранковій нараді в муніципалітеті. Відповідно, треба потихеньку повертатися і краще на випередження це робити по дотриманню карантинних заходів, носіння маски, миття рук і максимальна дистанція. Це раз. Друге – це вакцинація. Не чекаючи всеукраїнського чергового локдауну, Чернігів діятиме на випередження, говорить Владислава Трошенко. Перш за все у питаннях освіти. Всі святкові масові заходи 1 вересня скасовуються. Лінійки дозволено провести лише для перших та 11 класів. От ми зараз активно йдемо в масові заходи. Нам недостатньо ресторанів, кінотеатрів, громадського транспорту. Ми йдемо ще на лінійки, на яких ну просто мільйон відсотків, тому що ми ще більше будемо поширювати хворобу. Відповідне розпорядження про святкові лінійки зробити на всі освітні заклади начальнику профільного управління доручив Владислава Трошенко. Розпорядження по управлінню зробіть обов'язково до виконання цього періоду. І скажете, що міський голова поганий. Це виключно значить, міський голова. Обов'язкова вимога до святкових заходів, які дозволено провести для першачків та випускників на відкритому повітрі з дотриманням соціальної дистанції і маскового режиму. Останній пункт – особиста вимога міського голови. Залежатимуть від епідеміологічної ситуації і святкові заходи до Дня міста, який відзначаємо 21 вересня. У випадку зростання кількості хворих до 300-350 осіб, Чернігів відмовиться від масових урочистостей. У нас дедлайн по всіх заходах, які так само передбачають скупчення людей, що у нас дедлайн буде по тому, щоб ми остаточно зорієнтувались, приблизно там 15-17 вересня. Ми будемо бачити епідеміологічну ситуацію і будемо остаточно визначатися з порядком денним на ці святкові дати. На всі ці кроки міська влада Чернігова йде, зауважив Владислава Трошенко, з однією метою – не допустити спалаху захворюваності, заповнених лікарень, дистанційного навчання в школах та зупинки економіки. Вплинути на цю ситуацію здатні чернігівці, говорять медики, отримавши щеплення від COVID-19. Але на сьогодні темпи вакцинації падають. У нас, можливо, є тільки два шляху для того, щоб збільшити цю кількість – це або заохочення, або введення якихось обмежувальних заходів для тих, хто не бажає прислуховуватися до думки всього світу, так би мовити, і проводити щеплення. Міський голова вкотре звернувся до чернігівців з проханням відповідально підійти до цього питання і між варіантом сидіти без роботи та грошей під час чергового всеукраїнського локдауну піти і вакцинуватися. У такий спосіб вберегти своє здоров'я і життя та не допустити зупинки всієї країни.